Запоріжанка Анастасія Кононенко певна, вартість 28 модульних укриттів, які встановили у місті, та 1500 інформаційних табличок до них вища за ринкову. Каже, інформацію брала з відкритих джерел – сайту Держзакупівель «Прозоро». І ми почали копирсатися в цій інформації і порівнювати. Так, у нас ціна таблички зазначена 673 гривні, здається, 700. Ми знаходили такого розміру, будь-якого іншого, значно дешевше. Потім щодо модульних укриттів, так, які знову ж таки був скандал, що вони там вдвічі дорожчі, ніж у Львові, Івано-Франковське. Згідно з даними, у «Прозоро» за встановлення кожного модульного укриття з міського бюджету сплатили 410-420 тисяч гривень без ПДВ. Але знайти їх та скористатися складно, каже жителька Запоріжжя Анастасія Ракова. Дубові рощі. Я не знайшла укриття, поки гуляла парком. Не було жодної таблички, жодного вказівника на те, де знаходиться укриття. Людина не може в терміновому порядку зібратися та побігти до того укриття, коли відбувається масований ракетний обстріл. Жительки Запоріжжя ініціювали створення комісії, яка має перевірити вартість модульних укриттів та наявність табличок, і написали відкритого листа до міської влади. Під ним містяни поставили понад 1500 підписів. Також вони звернулися до Національного антикорупційного бюро України, Офісу президента щодо перевірки та аудиту витрачених бюджетних коштів. У свою чергу кореспонденту Суспільного відправили до Запорізької міської ради інформаційний запит стосовно вартості модульних укриттів та інформаційних табличок. Анна Червата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.